То які питання? Які питання до мене? До вас питання. Що це? Що це? Хто сказав, що хто кого обзиває? Скажіть, будь ласка. Ми вас обзивали, Юрій. Ви дуже неправильно і непорядно себе ведете. А що саме? Тому що ви не вислуховуєте мене і не даєте запитання, я не можу вам надати відповідь. Мало того, ви провокуєте мене. Ви провокуєте мене. Це от скажіть, з ким ви розмовляєте? З Новосаду. От скажіть, ви не провокуєте мене. Вас хтось ображав? Ну, в прямому тексті ні. Ну, от бачите, він каже, а ви кажете, ображав. Ну, це я не ображаю. Ножом осушку хай пустять нас. Не використовують зберігниці, там зберігають, зберігають. Це не відповідає ніяк. Ні, норма. Ну то якщо не квітні, ну, то це не є. Це є якесь. Це є дуже якесь. Це дуже якесь. Якщо в них є в рецептурі? Ні. Ладно.